Новий сезон на телеканалі Music Box розпочався серією гучних вечірок та концертів «Просто неба». Тисячі українців з нетерпінням чекали головний танцювальний у своєму місті. Першими побачили виступи улюблених артистів Львів та Чернігів, а фінальним пунктом вересневої мандрівки телеканалу стала Полтава. Саме тут, в день народження міста, відбулося грандіозне шоу під гаслом чудового настрою, насичених розваг та, звичайно, улюблених хітів. З самого ранку місцеві жителі вже були готові до яскравих святкувань за підтримки міського голови та управління сім'ї, молоді та спорту Полтави. Денна програма розпочалася з параду вишиванок та плавно перейшла у вечірній музичний опен-ейр, а Music Box, звичайно, побував у самому епіцентрі подій. Спеціально в день народження зі своїм музичним подарунком завітала співачка з Японії – Сена Кана. До речі, це був її перший виступ в Україні та прем'єра пісні, котра стала лідером європейських чартів. Для мене велика честь виступати на українській сцені. Це мій дебют, тому, звичайно, я хвилювалась. У Полтаві я представила пісню «Live Your Dreams», кліп на яку відзняла режисер Таня Муїньо. Дуже сподіваюся, що ідея треку була правильно сприйнята вашою країною, адже композиція про здійснення найпотаємніших мрій. Продовжив танцювальну вечірку талановитий та сексуальний гурт «Ріало». Дівчата, які точно знають, як закохувати в себе чоловіків, заспівали свої кращі хіти. «Плаття», «Дівчина на мільйон», «Вішня». Ексклюзивно для Music Box солістка тріо Анастасія Востокова розповіла про майбутній ювілей колективу. Будет 10 лет не только коллектива группы «Ріало», 10 лет фабрики. Конечно, хотелось бы, чтобы вообще был какой-то большой концерт со всеми фабричными ребятами. Но я думаю, что группа «Ріало» обязательно что-то устроит, потому что девчонки, мы все общаемся, поддерживаем отношения. Вот Алинка недавно ездила в Москву, они там встречались с Виноградовой, с Мицуки. Поэтому ждите от «Ріало» в 2018 году большое шоу «10 лет». Ще одним приємним зірковим сюрпризом став перформанс від гурту «Паранормальних». Фанати Анни Добридньєвої та Артема Меха нарешті дочекалися воз'єднання творчого дуету. Після довготривалої паузи артисти знову на сцені та з ще більшим запалом виконують треки «Скандал», «Love Is» та «Невеста». Не обійшлося без візитівки гурту. Хіт «Happy End» співав весь парк «Перемога». Коллектив вперше прокомментував свій камбек в український шоу-бізнес. Артем меня пригласил на борщ, и я поняла, что с этим мужчиной я готова на сцене еще не один год провести. Вот, на самом деле у нас появилось очень много материала, который мы не успели тогда, вот еще в момент нашего сотрудничества, вот на тот момент выпустить. Мы его выпускаем сейчас. За два года как оказалась пауза, то есть мы думали, что это будет точка в наших отношениях, ну вообще как в паре нормальных, но казалось это паузой и решили, что пара это нечто больше, чем просто коллектив. И собрали всем коллективом, включая наших партнеров, наших менеджеров всех, и решили вдохнуть новое дыхание в группу. Родзинкою свята став вражаючий різнокольоровий салют, яким насолоджувалось все місто. Music Box обов'язково повернеться до Полтави, щоб подарувати зіркове свято ще не один раз.